Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні, 23 серпня, в Тернополі відзначають День державного прапора України. Церемонію розпочнуть із його освячення та підняття на театральному майдані обласного центру, повідомив начальник управління культури і мистецтв Тернопільської міської ради Олександр Смик. Свято особливе, свято церемонійне, свято із використанням рекомендацій Офісу президента України і свято, де відбувається церемонія покладання квітів до пам'ятних знаків Ярослава Стецька, Ярослава Стецька, В'ячеслава Чорновола, Степана Бандери, Героїв Небесної Сотні. Тобто всіх згадали і переходимо до пам'ятника Тараса Григоровича Шевченка, де одразу відбувається, після церемонії посвячення прапора, вручення премій мистецьких за минулий рік. Ми цьогоріч нагородження скоротили, ну, тому що маємо гіркий досвід боротьби з сонцем, дітей з сонцем. Товариство з обмеженою відповідальністю «Канкомпані» відмовили в задоволенні позову до приватного підприємства «АМН Транс» про визнання права власності на нерухоме майно на вулиці Гайовій, 44 у Тернополі. Таке рішення оголосила суддя Господарського суду області Надія Андрусик. На засіданні були присутні представники позивача «Канкомпані» Сергій Мозіль, представник третьої сторони «Black Brand Service» Юрій Некельський і керівник підприємства «АМН Транс» Руслан Дрозд, який є відповідачем у справі. Усі вони вважають, що мають право власності на підприємство «АМН Транс». Близько 3 годин тривало дослідження доказів у справі та дебати. Суддя Надія Андрусик заслухала сторони. Представники позивача сказали: як нам зазначалося, товариство з обмеженою відповідальністю «Канкомпані» уклало договори купівлі-продажу від 12.12.2018-го, належним чином оформивши всі законодавством визначені вимоги щодо форми, щодо реєстрації і права власності, яке згідно законодавства вже виникло було на той момент, оформивши його і отримавши відповідним чином витяг про державну реєстрацію його в реєстрі. Я, як Black Brand Service і Канкомпані, яку я підтримую, надав всі документи, які необхідні, які обґрунтовують позицію по цьому позову. Тому навіть говорити про те, що в матеріалах справи є витяги з ЄРДР, є допити свідків, є заяви про вчинення злочину, вони не створюють жодних обставин, які мають значення для даної нашої конкретної справи. Керівник підприємства АМН Транс Руслан Дрозд, який є відповідачем у справі, та його представники заперечили. Ми придбали це підприємство за власні кошти, вкладали в нього кошти. І в один прекрасний момент прийшли хлопці з документами, що вони власники, з прописками донецькими, і забирають його без всяких пояснень, мотивуючи, що вони є власники, не знаю, яким чином вони його придбали. От, ну, я не вважаю їхні документи чинними, тому що для того і створена антирейдерська комісія, щоб передбачити оці всі шахрайські схеми і позбавити їх можливості робити будь-які такі шахрайські оці схеми. Фірма «Ментранс» не вчиняла жодних договорів, її майно було захоплено, переписано невідомими особами декілька разів, ми вже це встановлювали, тому ми не бачимо причин та підстав визнавати якісь фіктивні договори, право власності, яке, по яких було скасовано антирейдерською комісією, тобто визнавати їх недійсними. Ми вважаємо, що оця вся цепочка подій, яку ми фактично виклали в своєму позові, в своєму відзві, і беручи до уваги те, що право звернення до суду в сторони позивача не назвало, ми вважаємо такий позов необґрунтований. Після півгодинної перерви суддя Надія Андрусик оголосила рішення. Господарський суд вирішив, в задоволенні позовних вимог товариства з обмеженою відповідальністю «Канкомпані» до приватного підприємства фірми «АМН Транс» за участю третіх осіб, які не заявляють самостійних вимог на предмет спору на стороні позивача, товариства з обмеженою відповідальністю «Цинадар Тор», товариства з обмеженою відповідальністю «Black Brand Service», про визнання права власності на будівлі та споруди, що розташовані по вулиці Гаєва, 44 в місті Тернополь, відмовити.
Рішення господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. На запитання, чи коментуватимуть рішення суду, представник позивача Сергій Мозіль відповів. Керівник підприємства АМН «Транс», відповідач Руслан Дрозд, судове рішення прокоментував так. Рішення сьогоднішнє означає те, що правосуддя все-таки в нас присутнє. Рейдери хотіли узаконити через суд свої ефективні договори. Це тягнеться, саме рейдерство тягнеться від минулого року, від кінця, а судові провадження тягнуться від кінця березня, початку квітня. Це, їм це не вдалося. Анжела Шова, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Руслан Дрозд повідомив, що 14 грудня 2018 року невідомі у масках захопили територію підприємства АМН «Транс», керівником і засновником якого є він. Вони представилися працівниками приватної охоронної фірми. За його словами, очолював групу чоловік, який назвав себе новим власником компаній «Black Brand Service» та «Can Company», які зареєстровані на жительку Донецької області. Як каже Руслан Дрозд, вдруге люди, які представлялися новими власниками фірми, зайшли на територію АМН «Транс» 1 лютого 2019 року. А 31 січня на вулиці Гайовій у Тернополі відбулася спецоперація поліції «Грім», повідомив начальник Нацполіції області Олександр Богомолов. За його словами, тоді поліція виявила підроблені документи щодо власності «Can Company» та відкрила кримінальне провадження. Перше судове слухання у справі відбулося 18 квітня цього року. Компанія «Can Company» звернулася до суду із позовом про визнання права власності на майно фірми «АМН Транс». Підприємство «АМН Транс» зареєстрували 24 березня 1998 року. Це підприємство надає послуги вантажних та автомобільних перевезень і здає в оренду нерухомість. Сьогодні о 14-й годині розпочнуться тренувальні заїзди учасників чемпіонату світу та Європи із водномоторного спорту, які проводитимуть на Тернопільському ставі. Змагання розпочнуться 24 серпня. Чемпіонат проведуть у трьох класах – формула 125, формула 250 та формула 500. Участь візьмуть 37 команд із 14 країн світу. Найбільша команда приїде з Болгарії, у її складі буде 7 спортсменів. Про це повідомив президент Національної федерації водномоторного спорту України Віктор Шемчук. На сьогодні готова вся інфраструктура. Ми перевірили те, що в нас сьогодні є на озері, ми перевірили те, що в нас знаходиться на зберіганні в Тернополі. Ми задоволені тим, який рівень підготовки. Змагання будуть проходити в суботу і неділю. Тренування будуть починатися з 8 години ранку. В п'ятницю о 14 годині розпочнуться тренування вільні для спортсменів. Вони будуть налаштовувати свою техніку на тернопільський вітер, на тернопільську воду. Технічна зона і зона, де будуть знаходитися команди, вона буде закритою. Представник Міжнародного водномоторного союзу, комісіонер ЮАЕМ, приїжджає сюди для того, щоб вручити медалі чемпіонів світу в Тернополі після завершення змагань. І на завершення про погоду. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно з проясненнями. Можливі короткочасні дощі, вітер північно-східний від 5 до 10 метрів за секунду. Температура повітря впродовж доби від 25 до 27 градусів із позначкою «плюс». Повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. І на цьому у мене все. Ми зустрінемось з вами о 8 годині.